Надь, єноти кого? Я теж хочу покумати. Хром. Дай мені то слово. Дивись на цього. Ой, які вони класні. Я ж так близько їх не бачив ніколи. Дивись, який наглий вон. Він дикий. Він сам бере. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 0. Давай половину продавати, вони дорогі. Вони в Україні $500 їх продають. Зараз дам ще, пацани, почекайте. Ну. Включи дідові відео, Ромче. Я зараз тим рекіном. Ну стой накрив, поки жує, щоб другий не взяв. Ну даю, пацани, даю. Ось цей жердос, диви, який. Даю. На, маленький, на, тримай. Чуєш? Юр, подивись на твоє жердоса. На, і тобі дам знизу, там, оп. На, бери. Видно самочка того, бачиш? Всім дам, на. На тобі, на. На тобі, печенько. Діти там напахали. На. Ой. Ти скромняшка саме такий. Скинь гесненький капец. На, малий. На. На, тримай. Ой, що йому погано чи що? Ой, не туди йому попало, блін. Йой, не туди попало йому. Печенько. Не спішіться. Сухарик. А так легенько лапками беру. Ну, тримай. Вже даю тобі, вже даю. На. Але вас тут багато, капець. Ой, ну що ж таке? Зараз найде. Ну, на, і тобі дам, ну і то всім дам, ну. Зараз. Десь там вже б'ються, внизу. Хочуть всі. Спокійно. Ну, давайте, беріть. Ну, пацанчики. Ромчик, стань на якийсь нормальний камінь. Намацали єнотів. То капець, але вас багато. Головний це у нас, розочок єнотів. Головний, той, що годує. Медики свиснули, вони так понабігали сюди, капець. Ой. Що я зробив? Телефон ставив. Так, кормим єнотів. Пацани, беріть. Дивись, він гриззе на того, капець. Він гарчить на того, йому. Ну чого, бери. Не можна все собі. Треба всім.